Всім привіт, народ! Багато хто не знає, але біля Трускавця є і така площадка. Подивимося, що продається. Може, цін тут немає, але можливо, хто собі на авторія знайде при бажанні. Можемо підключитися, провірити вам, якщо треба буде. Така турка. Турка стоїть досить в гарному стані в седані на продажі. Це рік у нас старіша. Вона, але непогана. Soul. Kia Soul. 27 кВт. Повний електрик. Досить в гарненькому стані. Досить цікавенькі комплектації, як завжди, дуже жирнюче. Часто пройдусь по машинках, що продається. Це Octavia. А п'ята стоїть п'ята октавка на ДСГ-шці закрита. А п'ята Outlander на білій шкірі. Йдемо далі. Мерседес Бешка. Досить цікавенький білий колір. Білий колір на шкірі. Так, ліф білий, я за нього питався. Щось район поза Сімірку. Досить в гарному стані, я зараз хочу його продивитися. От цікава така машинка для Кобіти. Досить в адекватному гарному стані. Ключик мені лишили. Зараз я буду його розглядати як варіант. В районі 7 з кубіками для Кобіта. Такий колір. Білий перламутр. Гарненький, гарненький. Зима, бачу, зимова. Так, фабійка. Фабійка червона на лінзах. Червонява, бордова. Ключі на автоматі. Фабія на автоматі. Червоний колір на автоматі. Цікава машинка. Фокус. Досить гарненькому стані. Чорненький. Чорненький, гарненький фокус. Ну так чисто прогуляємося по площадці, подивимося, що продається. Цін я не знаю. Але наскільки пам'ятаю, кажу, то це десь приблизно теж по низу ринку. Люди теж мають свої лавети. Це є ліф. Закритий, не видно комплектації, теж колір такий цікавий, слонова кістка. Ну і цервеха на закус. Цервеха. Цей рік у нас 10-й. Там магнітола на механічній коробці, на шкірі. Вона закрита. Ось така цервеха. Якщо, народ, вам потрібно десь перевірити авто, номер у шапці профілю, будь-яке авто, ми можемо перевірити. А зараз я йду дивитися цього білого ліфа. Я за ним приїхав. І, до речі, хотів вам показати, що тут ще є Audi S6. Вона ось стоїть. А, до речі, і турек теж. Не знаю, він до роботи чи не до роботи, не знаю. Досить цікавенький. Якісь мінімальні нюанси по ньому грішимі. Що критично буде. І отакі Audi стоїть на продажі, казали, продається вона до 58 тисяч. Ти S6. Ну що, народ, це площадка під Трускавцем, а я йду дивитися цього ліфа.